Позбутись монопрофільності, відкривши нові виробництва у галузях, не пов'язаних з вугіллям. Такі можливості для Добропільської ОТГ обговорювали інвестори, підприємці, представники міської ради, департаменту економіки та центру стимулювання економічного розвитку об'єднаної громади. Наша громада Добропільської ОТГ саме відкрита для бізнесу, для інвесторів і готова максимально сприяти розвитку підприємництва на своїй території. Присутнім презентували інвестиційний паспорт Добропільської ОТГ та проаналізували, які напрямки є найбільш перспективними для інвестування. Громада має заробляти гроші незалежно від шахт та мати альтернативу вугільній промисловості, вважають спікери. Вугільна отрасль буде працювати, але кількість шахт не забезпечить то кількість робочих місць в місті Доброполі, щоб забезпечити, ну, наше, якщо грубо говорити, порядка 40 до 60 даже тисяч жителей, а із них около 20 тисяч жителей трудоспособного населення цими робочими містами. За розрахунками Центру стимулювання економічного розвитку, пріоритетними галузями на території громади є сільське господарство, харчова та легка промисловість. Також серед можливостей для бізнесу – створення нових туристичних об'єктів у селах ОТГ та будівництво сонячних електростанцій. Средства, которые зарабатывают шахтеры, поступают в сферу малого и среднего бизнеса, это торговля, это сфера услуг и так далее. Это все ходит у нас по кругу. Если мы шахты сейчас, то есть мы как бы на шахтах по сути замкнулись. Если мы сейчас шахты остановим, да, у нас экономика города просто останется. Инвестиционные проекты, розроблені центром, орієнтовані на комплексний бюджет. Залучати кошти планують як з обласної, так і державної скарбниці, а також гранти від зовнішніх інвесторів та міжнародних фондів.